Вітаю! Мене звати Ігор, я працюю Android-девелопером в компанії Cipolo. Ми розробили гру доповненої реальності для Lenovo Tango Device. Це симулятор стрільби з луку. Для більш реалістичної гри ми розробили холдер для девайсу, додали до нього стрілу та зробили Bluetooth-кнопку на кінці стріли для того, щоб ви змогли відчути себе справжнім лучником. Все, що вам потрібно зробити, це розмістити віртуальну мішень у будь-якому місці вашої кімнати та починати тренування. Сучасні технології відкривають нові можливості для доповненої реальності. Тож користуйтесь ними та влучних вам пострілів.